Це безумство. Нам потрібно знати чітко, тому що ці люди завтра будуть нести кримінальну відповідальність. І нам потрібно сьогодні чіткі дані, вихідні. На кого писати? Перевірте, будь ласка, от наша людина, що він хазяїн апаратури. Хто орендував у нього цю апаратуру? Хто йому платить за це? Хто платить за електроенергію? Ми маємо це все знати. Будь ласка.